Отже, щодо мапи бойових дій, щодо того, як виглядають лінії зіткнення сьогодні, які зміни до цієї мапи були внесені найбільш суттєві, на вашу думку, впродовж останнього часу? Якщо дивитися прямо протягом останнього часу, то суттєві зміни зазналися в районі Мар'їнки, в районі Новомихайлівки. Звичайно, Авдіївка постійно перебуває під якимись оновленнями, але якщо брати в цілому там за останній тиждень, наприклад, то дуже масштабних змін не відбулося. Вони були інтенсивні, тобто потроху десь в якихось ділянках відбувалася постійна динаміка зміни мапи. Але якщо брати прям суттєво, десь якийсь прорив, там якась зміна, то їх за останній час поки не відбувалося. А загалом найчастіше, які зміни ви зараз вносите до карти? Ну, зараз вносяться більш уточнюючі якісь зміни. Останні дні вони були прям дуже уточнюючі. Дуже часто зміни відбуваються якраз в районі Авдіївки, Бахмут, тобто в якихось динамічних ділянках, де відбуваються бої, де відбуваються якісь події. Мар'їнка так само, Новомихайлівка, то там десь відбуваються ці всі зміни, але знову ж таки не суттєві. Ну так, я от зараз, якщо користуюсь інструментом історія на мапі Deep State, і навіть довкола Авдіївки впродовж січня, ну, дуже незначні зміни з незначним просуванням, яке зафіксовано на цій карті, росіян від веселого і з мінімальним розширенням сірої зони. З чим ви пов'язуєте те, що зараз на фронті от така ситуація, коли зміни на мапу вносяться рідко і лише уточнюючи? Ну, в першу чергу, завдяки нашим силам оборони, які стримують натиск, стримують атаки, тому що по динаміці, по тому, як наступають росіяни, то досить інтенсивно. Вчора, наприклад, була атака в районі Авдіївки, біля Веселого, Кам'янки, дві групи піхоти, 10 одиниць техніки намагалися йти в штурм. Ми бачимо, що змін взагалі ніяких немає, тому що сили оборони знищили цю техніку, знищили піхоту, відповідно відбили штурм. Таких атак дуже часто на різних ділянках фронту, якщо говорити і про Авдіївку, на півночі і на півдні постійно йде активізація, так само і на інших ділянках фронту, Мар'їнка, Бахмут, район Куп'янська, Цербенське лісництво, або, наприклад, район Лиману. Вчора біля Діброви, в районі Діброви, так само ми публікували в себе на каналі, 63-я бригада показувала, вчора відбувалася так само більш така невелика атака росіян за допомогою техніки, там великої кількості піхоти, атака була відбита, відповідно вся русня була знищена, знову ж таки змін суттєвих не відбулося, але от була така спроба атакувати, і це відбувається постійно. Це була не єдина спроба, тому що протягом минулої доби на фронті відбулося аж 98 бойових зіткнень. Про це інформує Генштаб. Ворог завдав 4 ракетних та 29 авіаційних ударів і здійснив 49 обстрілів з РСЗВ. І причому, за повідомленням Генштабу, найбільш активно росіяни якраз намагалися штурмувати на Авдіївському напрямку. Там відбили 20 атак. І на Лиманському, про що сказали ви, відбито 11 атак противника. І ще 17, тобто загалом 28 атак. Ми бачимо, що росіяни зараз основні зусилля докладають якраз до того, аби просуватися на сході України, поблизу Мар'їнки, Бахмуту та Авдіївки, але це їм не вдається. Тим не менш, аналітики Інституту вивчення війни прогнозують, що росіяни з початком холодів серйозних, з тим, як замерзне земля, будуть робити нові спроби масованих наступів. Чи є у вас припущення, де саме, на яких ділянках вони це будуть робити, враховуючи, що той ресурс, який вони затратили на штурми, які вони розпочали восени, вочевидь, не дав того результату, на який вони розраховували? Так вони вже це роблять. Вони це роблять в районі Куп'янська постійно, день і ніч, вже декілька місяців вони йдуть в наступ. Вони це роблять в районі, були спроби навіть ось в Спірному, в районі Білогорівки, вони теж там атакують, Бахмут постійно лізуть, на Авдіївці ми бачимо щодня навіть уточнення по мапі, тобто вони просуваються в незалежності від погоди. Мар'їнка, особливо якщо є якісь водойми, озера, то в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки вони
вони замерзають, відповідно, русня там намагається групи, якісь ДРГ, там штурмові просунутися. Це відбувається локально, тобто масштабного. З масштабного ми ось бачимо атаки, як вчора були, 10 одиниць техніки, дві групи штурмовиків, 63-я бригада, яка відбувала Діброву, тобто це, по суті, досить масований з тою кількістю, яку застосували росіяни ресурсу, була атака. Відповідно, будь-яка погода, вони користуються нею, але це не означає, що вона для них успішна. Приклад, якщо туман, там дощ, якась погана погода, льотна, здавалося б, для аеророзвідки це дійсно неприємні умови погоди для того, щоб літати і проводити розвідку. Росіяни часто піхотою збираються, йдуть в атаку. Приклад, наприклад, було Спірне. Вони пішли в атаку, загубилися, була дезорієнтація в просторі, вони не орієнтувалися, вони загубилися, вони були знищені або втікли. Тобто вони дійсно там використовують дощ, використовують холод, болото, будь-що. Бійці самі відгукуються, вони як зомбі пруть, їх нічого не зупиняє. Але ефективність таких штурмів, вона досить сумнівна, тому що ну, техніку і так легко палити, а піхота, вона переживаючи ці всі умови, їй теж складно. Тим паче вони не орієнтуються на місцевості, у них навіть бували проблеми зі зв'язком, відповідно вони просто вмирають і все. Але погода впливає на це, дійсно, як і мороз, так і будь-які інші. Те, що росіяни кидають свою піхоту без якби думки про те, що з нею буде, підтверджують і військові в ефірах, і наших стрімів, і наших всіх різних ефірів, які є на YouTube-каналі «Ми Україна». Тут багато форматів, до речі, підпишіться, якщо вам цікаво бути в курсі того, що відбувається. І щодо нового наступу росіян, про який попереджає, про який прогнозує Deep State, як ви думаєте, які можуть бути його завдання? Чи буде це продовження спроб оточити Авдіївку і вийти на ширший оперативний простір до Часового Яру? Чи, можливо, вони можуть спробувати щось, чим здивують Збройні Сили України? Ну, зараз прогнозувати немає що, тому що йде активна фаза дій. Ми бачимо, там, то не можна спрогнозувати наступ, який вже йде. Якщо в Донецькій області, відповідно, адміністративно-територіальні кордони, до яких вони йдуть, зараз вони це намагаються зробити в районі Авдіївки і в районі Бахмуту, біля Богданівки, якщо говорити за часів Яр, біля Іванівського, вони намагаються дійсно штурмувати, там в основному задіяна піхота, і зараз вони вперлися в ці два населені пункти. В саму Богданівку вони пробують зайти, вони там на окраїнах бігають, заходять, намагаються закріпитися, у них це не вдало, там дуже динамічна ситуація, тому що буває, що позиції, там посадки переходять з рук в руки, працює інтенсивно і наша артилерія, наші бійці, які на позиціях стримують їх, пробували вони в районі Хромового рухатися, в районі Іванівського вони намагаються підібратися в притул, так само закріпитися, тому що там і важлива траса для них, яка веде на часів Яр. От вони зараз по тій лінії, яка йде по мапі, зараз там йдуть інтенсивні бої. Якщо порівнювати з, там, з останніми просуваннями за останній час, то десь з тиждень ситуація більш-менш стабілізувалася в сенсі просування росіян. Наші бійці не пускають їх. Ми не бачимо зараз таких суттєвих змін, як було раніше. Сподіваємося, що на цій лінії, яка зараз є, все закінчиться. Але дійсно після цих сіл йде часів Яр, який буде наступною ціллю для росіян. Відповідно, в просуванні до їх більшої мети, це адміністративно-територіальна область Донецької області.